Дивіться, розуміємо, що надзвичайно важлива ситуація, коли йдеться про чутки щодо подальшої кар'єри і перебування на посаді головкома Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Тобто ми можемо коментувати наразі лише чутки, але ситуація, так би мовити, ну, вона так виглядає, не просувається до якогось, не знаю, правильного, на думку суспільству, завершення. Не пролунали якісь дуже чіткі позиції з боку наших представників виконавчих органів влади і влади Верховної, і так далі, і так далі. Ну, можливо, поділитись зараз якимись чутками чи інформаціями, які лунають у Верховній Раді з цього приводу. Ну, всі притомні депутати розуміють, що зараз абсолютно не потрібно проводити будь-які рухи щодо головнокомандувача Валерія Залужного. Він має залишатись на своєму місці, особливо в такий важкий час, коли в нас, по-перше, зима, по-друге, був важкий січень, він був досить зимний. По-третє, в нас є така ситуація, військові чекають закону, він досить такий зараз суперечливий. І все ж таки головнокомандувач має великий авторитет. І на кого його міняти? А якщо на кого його міняти, то з якою ціллю? Тобто, що та нова людина має привнести? Бо, розумієте, Залужний, він є військовий, тобто він мислить стратегічно як військовий, і він, за ним є команда людей, які знають, що робити. Тому я особисто вважаю, що це була така абсолютно дуже погана історія внутрішня для України, така внутрішня диверсія всіх тих, хто почав затіювати цю небезпечну тонку гру щодо заміни головнокомандувача. І ситуація досить така непроста, в тому числі і за кордоном, тому що мало того, ми їздимо і кажемо, що нам потрібні кошти, в нас непроста ситуація на фронті, ми розуміємо, що десь російські військові будуть тиснути зараз, тому що вони хочуть показувати до весни результат. І що робимо ми? Та ми маємо залишати все без змін, і навпаки підтримувати максимально Збройні Сили, а не підхитувати авторитет Залужного. Тому однозначно я все ж таки сподіваюся, що здоровий глузд переможе і ситуація не буде змінюватися, тому що це набагато суттєво вплине на ситуацію всередині в Збройних Силах.